До коротенького огляду я пропоную веб-камеру, яку придбав щойно. Це веб-камера від фірми Blitzwolf. Є такий бренд китайський, який паралельно там, можливо, з Xiaomi, а можливо і з Orico або якимись подібними. Внутрішній китайський бренд, який виготовляє досить якісні речі, якісну периферію для смартфонів або для комп'ютерів. Купив я на Banggood. Обійшлася вона мені $37,5. Це десь на момент купівлі було 1030 гривень. Я розпакував вже її раніше, тому що мусив зняти розпакування для продавця. Приходить вона в такому кульочку, бачите, пластиковому простому. По Україні привозить її Нова пошта. Має своє кодування, номер прикодовується на номер нової пошти і довозить до відділення. Взагалі, в дорозі було 22 дні. Це добре для китайських посилок. Отже, розпаковуємо. Всередині в цьому простому поштовому конвертику знаходиться така от амортизаційна торбочка, чи я назвати її ємність. Всередині знаходиться фактично сама коробка. Така упаковка унеможливлює будь-які пошкодження, тому я вважаю, що це дуже добре. Сама коробочка, упаковка, вона така проста доволі і стильна, якраз в тому стилі для фірми Blitzwolf. Тобто фірма, от вона так називається. Бачите? Blitzwolf. Так. Оглядаємо тоді саму камеру. Всередині ми бачимо одразу смайлик паперовий якийсь. Сумний, а з другого боку веселий. Там ще щось потім розберемося. QR-коди. User manual, тобто інструкція. Реально вона не інструкція, вона просто набір технічних характеристик, написаний різними європейськими мовами. Європейською, англійською, французькою, німецькою, італійською, іспанською і японською. Все. І сама камера, вона отак от упакована. В цьому такому пластиковому ложі кабель в одній секції, в другій секції сама камера. Більше ніяких упаковок немає. Єдине, що транспортною плівочкою захищений об'єктив. Коли я купував камеру, я знав, що в неї 114 мм габаритний розмір, але не знав, що це візуально виглядає так велико. Тому, якщо чесно, я не сподівався, що така вона велика. Виконана вона, з пластику, такого досить приємного. Не скажу, що дешевий, так? Матовий, такий, шорсткий на дотик. Два мікрофони стереофонічних. Так, кабель. Кабель, я назвав би його достатньо м'яким. Це добре, бо це говорить про те, що все-таки фірма дорожча, ніж прості безрідні штуки. Кабель довгий. Кабель має 2 метри, навіть повноцінно має. На нижній частині, на платформі, так, тут є муфта, чи як називати, гніздо для того, щоб накручувати на штатив на стаціонарний. І тримається вона на моніторі за рахунок не підпружиненої, а просто туго відкручується частина. Таким чином монітор стоїть. Враховуючи, яка тут віддаль, то можна використовувати в тому числі і на старих стаціонарних моніторах, не тільки на ноутбуках. Так, все. Тут має вона ще поворот різний, вниз вгору, так, вперед-назад. Невеличкий поворот, там вже зовсім, мабуть, не треба вже багато. Далі повернемося до ціни. Чому я вибрав саме цю камеру? Так сталося, що моя камера з резолюцією 720, тобто це HD, так? Вона від марки Sven. Довго вона мені служила, нормальна була камера, мене все влаштовувало, але в колі родини треба було стареньким людям камеру для зв'язку з їхніми онуками закордонними і дітьми. Я вирішив свою віддати, а цю вже собі купити. На цей момент, коли купівлі, ближча до неї по технічних характеристиках, або подібна, скажімо, по технічних характеристиках і по розмірах, і по компоновці, це була Trust, камера фірми Trust, вона коштувала в офлайн-магазинах 1450 гривень, плюс доставка десь 1500 вийшла. А ця камера, як я вже казав, обійшлася в
30 гривень. Ну, 430 гривень це більше ніж 15, майже 15 доларів заощадження. Я вважаю, що це вартувало купити. Ну, все, поки що вона не є з розпаковкою. А зараз я зберу комп'ютер, під'єднаю камеру і ще покажу, яка в неї є картинка, як вона знімає. Ну от, так, це картинка вже з камери знімає. Зразу скажу, що напряму з Windows я щось не знав, як включити, але сторонніми програмами можна. Зокрема, я зараз знімаю на програму, яка називається Multicam Capture Live. Це програмка, яка входить в пакет Pinnacle Studio і дозволяє імпортувати відео напряму з різноманітних джерел, зокрема з цієї камери. Що скажу я вам? Якість мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Вона якось милить. От на ту свою резолюцію, яку вона милить. Можливо, це пов'язано з тим, що в ній лише 30 кадрів в секунду, а не 60. Ну, не знаю. Крім того, що фактично в неї ця стороння програма, вона дозволяє трошки якби працювати з автофокусом, там, налаштовувати і навіть баланс білого вистачати. Баланс білого теж, до речі, не дуже. Бачите, у мене обличчя червоне. Хоча насправді у мене обличчя людське, нормальне, а на камері воно дуже червоним якимось. Як я казав вже, що Trust, яку б я міг би купити, вона коштувала нам на 470 гривень дорожче. Як вона називалася, я зараз не скажу. У мене тут немає інтернету на кухні під'єднаного. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я погнався якби за дешевизною, ну, умовною дешевизною, тому що були відеокадри з такою самою заявкою на Full HD по 16 там, доларів, по 19. Ну, це я розумію, що там немає нічого, не може такого бути, це все брехня, побрехеньки. Чи я рекомендую її? Я не знаю, я щось... По-перше, цей кут величезний, в який ви бачите фактично кухню, і тут на тій кухні маленький я. Все-таки ця камера розрахована більше для тих потреб, для яких вона розрахована. Тобто на групові величезні якісь там трансляції, наради, коли є багато людей, всі сидять десь там в залі, охоплення. Але це те, що милить, ну, я себе бачу некрасивим. Не так, як я сподівався побачити в камері Full HD. Тому, чесно кажучи, я розстроєний. І чи я би рекомендував друзям? Мабуть, що ні. Швидше всього, що я не рекомендував би друзям. Ну, ще такий нюансик по роботі. Ну, не нюанс, вірніше, як значить, наші програми загальновизнані Skype або Viber. Вони зразу її бачать камеру, працюють з нею нормально. Або та програма, про яку я сказав, які я зараз записую, або якісь інші, можливо, програми, вони мають доступ до роботи камери, до цієї камери, до внутрішньої і працюють з ними. От, коли камера вимкнена, коли вона йде в запису або в передачі даних, вона має там підсвічує світодіодик такий синенький на ній. В інших варіантах, коли ви не працюєте з програмами програмою зв'язку, там Skype, Viber, або не робите запис так, як є, камера знаходиться в вимкненому стані. І вона просто собі стоїть на моніторі, там все повністю вимкнено, ні звук, ні пише, ні відео, нічого не горить, вона просто так собі як мертво лежить. Ну це так, для того, щоб розуміти. Я додав зараз цього sharpness, що це чіткість, так?
погрався з налаштуваннями камери, в тому числі збільшив звук і додав яскравості трошки, контраст лишив на місці, там якісь хулі, не знаю, що воно таке, і якась там situation, теж не знаю, додав sharpness, тобто більш чіткості на максимум, скільки міг. Гамма, баланс білого, це все так само backlight, тобто компенсація засвіту, я теж нічого не робив. Ну так, от все як воно є. Тому спробую щось зняти. Так, але в принципі видно, що камера, до речі, це от автофокус, так? Автофокус. Зараз ми подивимося, наскільки він класно працює. Кажуть, що мінімально 50 мм. От все. Все, що можна зробити. Але це я граюся цією службовою програмкою, тобто мультикам. От, якщо ви працюєте в Viber або в Skype, ви не зможете так налаштовувати дуже так тонко. Тобто, як є, так є. Як вона пише, так вона пише. Може, там і не треба. Видно вас родичам там, чи колегам, та й слава Богу. Добре. Значить, що мені не сподобалось ще? Чуєте, це от фонить. При запису, так? Дуже сильний фон чути. Низький. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому що кабель має якби фільтр, кабель самої камери USB, так? Ну, комп'ютер ввімкнений нормально, все під'єднано, нічого більш стороннього не вімкнено. Тому мені тяжко сказати, чому воно так фонить. От на всьому все. Це ще один мінус якби в камері.